На сході минулої доби бойовики 5 разів обстріляли позиції українських військових. Жоден боєць не загинув і не був поранений. Про це розповів речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вів вогонь із мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітної установки і кулеметів по захисниках Луганського. А з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї порушував перемир'я біля Новгородського. Гранатомети різних типів і стрілецьку зброю противник застосував неподалік Кримського. На Донецькому напрямку під обстріли зі 120 та 82 мм мінометів потрапили наші позиції поблизу Павлополя, що на Приазов'ї. Бойовики активно б'ють з великокаліберної артилерії на Приазов'ї. Позиції українських військових прострілюють переважно в темну пору доби, розповіли військовому телебаченню морські піхотинці, які тримають там оборону. Працюють в другій половині дня, після 4-ї години. Крупнокаліберні кулемети в більшості, але крім того, ще є і РПГ багато працюють, СПГ. Артилерію вони постійно визивають, коли бачать, що ми їх стрілковим оружием задавлюємо. Вони не стесняють, одразу визивають крупнокаліберну артилерію. Десь буквально з півмісяця назад були попитки і проходження ДРГ, і снайпера роботи.